Відверто кажучи, я тобі сьогодні не заздрю, адже так чи інакше, тобі сьогодні доведеться і радіти, і сумувати цього вечора. Це все одно, що запитати у батька і у матері, кого зі своїх дітей ви любите більше. Напевно, неможливо відповісти на це запитання, адже серце розділено порівну. Як хтось пожартував, Кондратюк в третьому сезоні знову посяде друге місце. Єдине раді, що з категорії 25+, хтось таки переможе. Ну, це, вибачте, але заслуга тих, хто голосує за категорію 25+. Спасибі велике телеглядачам за те, що голосували за Женю Літвінковича і Аїду Ніколайчук, яка вийде зараз на цю сцену. Ви розумієте, я не думав, що вона мене так трансформує, Аїда Ніколайчук. Тому що насправді, всі знають, перший сезон я був і залишаюсь палким прихильником прекрасної вокалістки з запальнички Марії Рак. Мені дуже подобається манера Юлії Плаксіна. Мені подобається, як виступає на сцені Ірина Дубцова. І я не думав, що я наскільки зрозумію, хоча до кінця, мені здається, її ніхто ніколи не збагне, цю дівчину. Дівчина, яка є вишуканою, є загадковою, яка є ніжною, яка є тендітною, яка є чарівною суперфіналісткою Аїдою Ніколайчук. Зустрічайте! Hello. Здравствуйте. How are you? Hello. Nice to meet you. От к нему душа вот так хочется. Здравствуй, блин. Чувак, ты классный. Она яркая, но при этом очень нежная. Она, ну, особенная какая-то. Ни одна участница не обладает таким божественным голосом, который ты просто слушаешь и на самом деле наслаждаешься. Тебе просто хочется жить. Мне кажется, что она должна победить. Першим суперфіналістом стає Аїда Ніколайчук. Я на самом деле в шоке. Тяжко верится вообще. Мы банда! Она кинула работу, была рік безробітною, вчилася співати, по суті, з нуля. И вона в суперфінале. Это колоссальная работа над собой. Она реально переборола себя, переступила через все. Да, и сделала то, что нужно было сделать. Она говорит, я понимаю, ради чего жить. Боже мой, не объяснить, не описать. Говорит, я просто летаю. Я как рыбка, говорит, а это как мой водоем такой, большой водоем. Говорит, и я в нем, и, говорит, мне в нем нравится. Я здесь живу, все нормально. Говорит, единственное, что не хватает вас и Максима. Мы мамы, вот, нам тяжело, мы знаем, что это такое, мы с ней обе знаем, какой тяжелый это труд. Это профессия, которая требует иногда таких жертв, а именно выбора между семьей и творчеством, это страшно. И я ее в этом понимаю, поддерживаю и буду поддерживать. Она сильная женщина, и за это ей большой-большой респект. У нее вот эти вот ситуации, которые ее в жизни были, они ее не сломили. И девчонка просто реально идет к своей мечте. Жена ревнует. Она мне даже пошла в отдельную комнату ночевать. От меня за то, что я послал смс-ку за Аиду. Аидочка, я тебе очень сильно желаю победы. Я за тебя голосую. Очень люблю. И она это знает. Пусть ей сопутствует удача. Она достойна. Аида Николаевна.
кричу. Відчайдушна ти дівчина, Аїдо. Так хоробро поставити на карту геть усе. І я зараз скажу не лише про цей приголомшливий номер, я про те, як ти наважилась змінити своє життя заради X-фактору. Мені здається, доля і наші глядачі повинні оцінити твою ризикованість і відвагу. Поки що в тебе є всі шанси за якусь годину-півтори зірвати джекпот. Але поживемо-побачимо. Я бажаю тобі удачі, а спасибо. Це була Аїда Ніколайчук. Спасибо большое.